Ромні обійшов Обаму. У Сполучених Штатах Америки завершився перший етап президентських дебатів. Словесна дуель кандидата-республіканця та демократа зацікавила понад 50 мільйонів телеглядачів. Політики сперечалися про економіку, податки і міграційні проблеми. Чинний глава держави критикував свого опонента за намір скасувати знакові для нинішньої адміністрації закони, зокрема реформу охорони здоров'я та Уолл-стріт, а також небажання відмінити введені за Джорджа Буша-молодшого податкові пільги для багатих американців. Губернатор Ромні вважає, що якщо і надалі існуватимуть податки, які збагачують заможних людей і роблять злидарями усіх інших, то Америка процвітатиме. Я маю іншу точку зору. У свою чергу, колишній губернатор штату Масачусетс повідомив, що Обама вводить людей в оману. Він зазначив, що президент не виконав передвиборчі обіцянки щодо скорочення держборгу Сполучених Штатів. Президент виглядає дуже схожим на самого себе 4 роки тому. Тоді він вважав, що збільшення витрат і нові податки виведуть Америку з кризи, але і досі цього не сталося. Коли дебати закінчилися, американський телеканал CNN провів опитування, за результатами якого стало зрозуміло, що перший етап виграв Мітт Ромні. Глядачам він здався більш переконливим. Це відзначили 67% людей. Натомість виступ чинного президента країни припав до душі лише 25%. Я не сподівалася почути щось змістовне від Мітта Ромні. Мені здається, у цього кандидата ще недостатньо досвіду, аби балотуватися на посаду президента. Він переважно тільки критикує діяльність свого опонента, але сьогодні він був просто шикарний. Йому вдалося посилити свої позиції. Загалом Обама та Ромні зустрічатимуться на дебатах тричі. Наступні пройдуть 16 жовтня в місті Хемпстед. А ось президентські вибори відбудуться 6 листопада.